Першим в останню путь сьогодні провели військового Вадима Сенчука. До повномасштабної війни чоловік проходив строкову службу моряком, розповідає його брат Віктор Сенчук. Після повномасштабного вторгнення Росії Вадим пішов захищати Україну. Люди приносять гроші, нам не потрібно нести. В нас є, треба допомагати, треба військовим допомагати. І тоді менше ці втрати, їх буде менше цих втрат буде. Ось так, а йому вічна пам'ять, ми йому вдячні. Попрощатися із загиблим захисником прийшли, зокрема, друзі, рідні та односельчани. Вадим Сенчук народився і виріс у селі Виноградівка, розповідає староста села Ніла Мельник. У Вадима залишилися батьки, дружина та донька. Будучи сам важко пораненим, військовий хвилювався за своїх побратимів. Я вас прошу, каже, допомагайте хлопцям, які там. Їм дуже сильно важко. І якщо я би тільки був здоровий, я би зразу ж повернувся туди. Вадим не був професійним військовим, був ліфтером. Але коли йому дали в руки зброю і прийшлося йому йти захищати нашу батьківщину, він не відмовився, не сховався, не втік, а пішов. Прощалися у Хмельницькому із сержантом Андрієм Скорубським. Йому було 42 роки, розповідає хрещений батько Дмитро Рак. У військового залишилися батьки, брат та донька. Загинув Андрій Скорубський на Сватівському напрямку. Він рибак сильний був, на рибу дуже любив. Служив він в армії, тому пішов працювати тут, потім пішов на базар, в останній момент пішов на коври і звідти пішов в армію. Дали їм повістку, він не переховувався. Був трижди ранений, два рази контужений. 14 вересня він прибув. От, отримав медаль, і 18-го їхав, 30-го загинув. Під мінометним обстрілом. Ще одного захисника, старшого лейтенанта Віталія Удодова, провели сьогодні в останню путь. Віталій був родом з Луганська. У нього була мрія звільнити рідне місто від російської окупації, розповідає його кум Віталій Яровий. Загинув Віталій Удодов на Бахмутському напрямку. В мирному житті він був на керівних посадах на станції технічного обслуговування. Він просто любив життя, щоб сказати, що були якісь захоплення. Він багато любив, скажімо так, майструвати своїми руками. Займався виноробством, виховував донечку. Він був хорошим сім'янином, хорошим другом, хорошим керівником. Поховали загиблих військових на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Світлана Поробок, Оксана Євтухова. Суспільне новини. Хмельницький.